В останній день січня депутати Мукачівської міської ради зібралися на засідання. На порядку денному 14 питань, ще два у розділі «Різне». Перше, з чого розпочали, заслухали звіт міського голови за 2018 рік. Першого 2018 року по 31.12.2018 розвиток інфраструктури міста витрачено 95 мільйонів гривень. Капітальний ремонт реконструкції та будівництво витрачено 50 мільйонів. По реконструкції САСАН, внутрішнє повертання доріг, будинку ритуальних послуг на Кудовищі по вулиці Томаша Посада, скверу створення мультиспортивних майданчиків по вулиці Валенберг, велосипедної доріжки на ділянці від вулиці Березі до вулиці Козлова Біляєва, а також вулиця Руська, Зелена, вулиця Середечного Петра. Також, зі слів міського голови, на поточні ремонти внутрішньоквартальних проїздів, перехресть, вулиць та тротуарів використано 19 мільйонів 400 тисяч гривень. На благоустрій – 20 мільйонів 450 тисяч. Також тривають роботи по 9 проєктах будівництва 2018 року, які будуть продовжуватись та завершені у 2019 році на суму 34 мільйони гривень. А саме це є об'єкти, такі як Палац культури, ЦНАП, реконструкція станції юнітехніки під початковим банком школи для РВК «Гармонія» і колишній будинок «Русинів» по-новому будинок національних спільнот. Далі роботи будуть завершені в першій половині 2019 року. Нагадаємо, що ЦНАП, який будують в Мукачеві, за майже 40 мільйонів гривень мав запрацювати ще в минулому році. Наразі триває етап розірвання договору із підрядником, який нібито неналежно виконує свою роботу. Після чого буде оголошений тендер на залишки коштів, щоб завершити цей об'єкт. Договір був укладений до 31 грудня 2018 року. Тобто договір закінчився, роботи не виконані. Згідно договору, в разі затягування робіт і невиконання їх в термін, міська рада має право накласти штрафні санкції на даного підрядчика. Не почули на засіданні депутати у звіті інформацію про діяльність Мукачівського водоканалу. До слова, у передвиборчій програмі мера було обіцяно, що мукачівці матимуть цілодобове водопостачання. Фактично, за минулий рік по водоканалу нічого не здійснювалося. І програму депутати передбачили, кошти завжди виділялись, але кошти не використали. Тобто цілий рік діяла програма по реформуванню водоканалу, але ця програма так і не було по ній нічого здійснено. За минулий рік чим запам'ятався водоканал, це тим, що постійно просили дотацію на перекриття їхніх збитків і тим, що вони підняли у два рази тариф на водопостачання. В сторону реформування вони абсолютно ніяких робіт не здійснювали, тому в мене опять же було запитання. І з року в рік міський голова завжди обіцяє, що будуть проводитися якісь роботи, щось проводиться. Але ми, як мешканці міста, ми фактично цього не бачимо. Крім звіту, під час сесії депутати обговорили та ухвалили ряд інших питань щодо благоустрою міста, медицини, освіти. Серед нововведень вирішено створити сектор з питань праці в управлінні праці та соціального захисту, який контролюватиме працедавців щодо дотримання Трудового кодексу. Будемо відслідковувати лише ту частину трудових відносин, яка стосується заробітної плати. Перше, це заробітна плата менше мінімальної, щоб не була виплачена. Друге, щоб заробітна плата виплачувалася вчасно, без зниження. Це і аванс, і зарплата, відпускні. І найважливіше питання – це, звісно, щоб не було заробітної плати у конкурсі. Попри оптимістичні заяви влади, чимало питань виникає щодо бюджету міста. Я би хотів зупинитися на таких деталях, як невиконання бюджету. Я думаю, що всі розуміють, що бюджет не виконаний, а аргументація тим, що завідомо було при прийнятті бюджету на 2018 рік було завідомо заплановано завищені цифри, це є дилетантство у бюджетній сфері нашого голови. Чому? Тому що ми маємо розуміти, що бюджет має бути збалансований, він має бути пропрацьований фінансовим управлінням. Коли він говорить, що ми виконали бюджет, а бюджет на понад 40 мільйонів не виконаний, це просто дезінформує наших людей.